Мета виховання – створити дорослу людину в усіх значеннях цього слова. Але погодьтеся, коли наші діти підростають до віку підлітків, а далі молоді, методи і підходи у вихованні трішки змінюються. Вони дорослішають, але ще не готові приймати серйозні рішення. Вони, немовбито смакуючи все довкола, створюють разючі і неповторні комбінації. Саме зараз ми спробуємо відтворити ці неповторні поєднання продуктів, які створять незвичайну смакову гаму підлітка в буденності. Цих інгредієнтів сьогодні спробуємо створити смакову гаму реальності підлітка у житті. Що ж важливо для молодої людини? Це її можливості. За це відповідає свіжа зелень. Важливим додатком є цінності. За це відповідають яблука. Вони дуже соковиті. Важливими людьми на цей період стають друзі. Вони солодкі, як мед. В сучасному світі молодої людини також присутні залежності, які запирають свій певний час і певний ресурс. Це доволі щось смачне, але коли його забагато, воно не корисне. Чіпси. За це відповідають саме вони. Кумири в житті. Певні вкраплення червоності. У процесі зростання молода людина зустрічається з несправедливістю і розчаруванням. Додамо трішки гостроти у нашу страву. Декілька крапель лимонного соку додадуть брехні, з якою вони зустрінуться. І здавалося все. Та ні, молода людина наповнює себе бажаннями і надією. Думками та мріями. Власним темпераментом. Ранами і досвідом. У цьому мікс-салаті їм важливо залишатися тими єдиними і неповторними особистостями, якими вони були створені Богом. Для цього не існує конкретних програм, лише певні напрямки. І для кожної молодої людини необхідний добрий керівник дорослішання. Це може бути батько і мати, які в щоденному житті на власному прикладі допомагають формувати систему цінностей людини. Саме про це будемо читати у наступних двох розділах книги Бруно Фереро «Ваші діти мають лише вас», у яких будемо дізнаватися, як виховати у дітей відчуття оптимізму, відповідальності і при тому бути дисциплінованим. Читаючи разом, нехай наш Бог нам допоможе сформувати правильні смакові якості у наших дітей, поєднуючи найкорисніші продукти у певні страви, формуючи дух
душу і тіло наших діток. Читацька мандрівка продовжується. До зустрічі! Чекаємо ваших коментарів у телеграм-каналі.